Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. На жаль, не можу сказати вам доброго ранку. Сьогодні, орієнтовно о 5:45, пролунало три вибухи, влучило три ракети в наш військовий аеродром. Є один загиблий. Інформація щодо постраждалих та їх кількості, ступеня важкості поранень уточнюється. На місці працює Державна служба надзвичайних ситуацій. Хочу сказати, що не спрацювала система оповіщення взагалі, не система оповіщення, якою керують Збройні Сили України. Чому не спрацювала система оповіщення, буде займатися військова адміністрація і військові. Попередня тривога була в 4:37 ранку, потім в 4:55 був відбій. І в 5:45 вже пролунали вибухи, і в 5:49 лише увімкнули сигнал тривоги для того, щоб передавати його в подальшому на сирени, на систему оповіщення. В Івано-Франківську також завдали удар по аеродрому і також не спрацювала система оповіщення. Збройні сили України не вимкнули її. Чому не вимкнули? Тому що ракети летіли на наднизькій швидкості або з якихось інших причин будуть розбиратися військові. Прошу під час вибухів не стояти у вікні, не знімати фото і відео, потім його не публікувати в соцмережі, в телеграм-канали, в інформаційні агентства, в інстаграм і так далі. Тому що ворог відслідковує ці всі повідомлення, це додаткова інформація для ворога. Якщо лунають вибухи, прошу вас спускатися в укриття і спускатися в безпечне місце для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Будь ласка, не нехтуйте цими правилами і не нехтуйте правилами поширення інформації у військовий час. Тримаємось.